У Сумах може поменшати зупинок. Міський голова доручив перевірити законність і стан зупинок громадського транспорту. За його словами, це треба, аби жодна з них не виявилася покинутою комунальниками. Питанням займається відділ логістики Сумської міськради. Працюйте, скільки у нас зупинок є на ВМО, де вони знаходяться, і які з них не відповідають правилам розташування зупинок, дистанції, від пішохідного переходу, від перехрестя. До слова, цієї проблеми міська влада зацікавилася після трагічного випадку, що стався в Сумах минулого тижня. Тоді тролейбус переїхав 16-річну дівчину прямо на нерозчищеній від снігу зупинці. Від отриманих травм вона померла на місці.